ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні у випуску. Через карантин учні 57 загальноосвітніх шкіл Миколаєва не відвідують уроки та навчаються дистанційно. У Миколаєві на отриманні хабара затримали заступника начальника управління, начальника відділу управління патрульної поліції у Миколаївській області. Керівники громадської організації «Антикорупційний штаб» представили миколаївцям антикорупційну карту ремонтів Миколаєва. У 57 миколаївських загальноосвітніх закладах триває карантин. Протягом цього періоду школярі навчаються дистанційно. 16-річна Олександра Дорошенко навчається в 11 класі Миколаївської спеціалізованої школи номер 22. З 29 січня в навчальному закладі почався карантин. Дівчина навчається вдома. Викладачі пишуть та дзвонять нашим батькам та відсилають нам домашні завдання на соціальній мережі. Вивчити вірш, проробити якісь параграфи і так далі. Миколаївська загальноосвітня школа номер 57 імені Тараса Шевченка – один з закладів, де вчителі практикують дистанційне навчання. Тут навчається 983 учні. З них хворіють 335. Перед тим, навіть як ти на карантин, вони отримали певні творчі завдання, вони працювали наперед, тому що ми бачили, що така ситуація буде, що карантин точно буде. І тому взяли, як за правило таке, трошки надолужити ще перед карантином. І зараз діти отримали творчі завдання і в заочно-дистанційному режимі працюють з вчителями. На час карантину вчителі у школі проводять наради, семінари, освітні коучинги. Антоніна Чеботарьова викладає українську мову та літературу. Від початку карантину насилає своїм учням завдання за допомогою спеціальної інтернет-платформи. Вже з п'ятниці, коли ми зрозуміли, що карантин буде тривати, ми більш серйозно підійшли до дистанційного навчання, тому що вчителі створили блоки завдань, активно виставляємо їх в мережу, сьогодні виставляємо, і вчора виставляли, і в п'ятницю. Тобто процес триває і оновлюється кожного дня, тому що кожного дня ми дізнаємося, чи ми відкриваємося, чи ми ще залишаємося на карантині. Тому там можна знайти завдання для дітей. Крім того, і різні форми дистанційного навчання існують в школі. В першу чергу це, мабуть, класні групи в Viber. Це дуже зручно. Я, як вчитель української мови літератури, створила таку ж групу з 11-класниками, де я теж можу дублювати ті завдання, які виставляю їм, наприклад, в класрум або в тому самому календарі. Так швидше я бачу реакцію дітей, тому що соціальна мережа для них зараз це теж частина їхня, велика частина їхнього життя. Оксана Хмельна викладає інформатику та математику. Дистанційно готує своїх учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Вже розпочали з ними підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. І так само через Google Classroom вони отримують форми, створені на основі завдань зовнішнього незалежного оцінювання минулих років, починаючи там з 2009 року по 2018 рік включно. Я вибираю завдання і окремо по темам формую їм Google форми. Учні можуть одразу, заповнивши цю Google форму, виконавши тестові завдання, одразу побачити результат своєї роботи. Тобто оцінений результат. Якщо завдання має на меті просто тренувальний характер, то вони можуть заповнити цю форму декілька разів, пройти тренування. Якщо передбачає оцінювальний, то відповідно там, ми ставимо, що пройти тільки один раз, тоді вчитель виставляє оцінку. 2 на 1. Пам'ятаєш правило? 2. 2, правильно. 2 на 2, 4. Правильно. Другокласниця Олександра Мілякіна навчається у Миколаївській загальноосвітній школі номер 50. В ній також оголосили карантин. Дівчинка займається вдома. Вдома навчатися незвично, але ми повторюємо з батьками, що нам здають. Ми вже тиждень на карантині, у нас останній навчальний день був 29 січня. Ну, нам вчителька в останній день навчання дала завдання. Ми отримали завдання по, було 5 предметів в цей день, і ми отримали по кожному предмету навчання. Зрозуміло, намагаємося робити, зробили вже ці завдання і намагаємося трошки більше. Наприклад, зараз по математиці ми освоїмо таблицю множення
і кожного дня згадуємо множення, ділення, тому що зрозуміло, що будь-яке припинення навчального процесу, воно відбивається і на освоєнні знань, тому цей процес має бути постійним. З 5 лютого призупинено навчальний процес ще у 4 загальноосвітніх навчальних закладах. На вимушені канікули пішли учні 18-ї, 21-ї, 43-ї шкіл, а також морського ліцею. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. З 6 лютого 2019 року призупинено освітній процес ще у 2 школах – 14-й та 29-й. Вимушені канікули триватимуть до покращення ситуації, пов'язаної з захворюваністю на грип та ГРВІ. Від завтра навчальний процес буде відновлено у школах номер 1, 10, 47, 50 та у гімназії номер 41. У Миколаєві на отриманні хабара затримали заступника начальника управління, начальника відділу управління патрульної поліції у Миколаївській області. На цих фото слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань та співробітники УСБУ у Миколаївській області затримують поліцейського за отримання від підлеглого неправомірної вигоди у розмірі $300 США. Вказаний офіцер вимагав та отримав від місцевого мешканця $300 США за повернення йому раніше вилученої патрульними поліцейськими транспортного засобу. В таку суму оцінив посадовець свої послуги і був затриманий правоохоронцями під час отримання всієї суми хабара, власне, на гарячому у своєму робочому кабінеті, що виглядає вкрай цинічно. Вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а також обрання запобіжного заходу. Прес-служба патрульної поліції Миколаївщини поки ситуацію не коментує. Процесуальне керівництво здійснює Генеральна прокуратура України. Обшуки за місцем роботи та проживання поліцейського посадовця тривають. Сьогодні керівники громадської організації «Антикорупційний штаб» представили миколаївцям антикорупційну карту ремонтів Миколаєва. Також озвучили результати аналізу використання коштів міського бюджету на ремонтні роботи за 2016-2018 роки. Основна мета проєкту – залучити якомога більше людей до контролю за бюджетними грошима, підкреслила голова правління антикорупційного штабу Галина Янченко. І антикорупційна карта, презентована сьогодні, має допомогти в цьому. Ціллю антикорупційної карти є донести до людей в максимально зручній і корисній для них формі інформацію про те, куди влада діває їхні гроші, куди влада діває наші з вами гроші. На карті ми зібрали інформацію про бюджетні видатки різних категорій об'єктів. Це, в першу чергу, житлові будинки, це так звані міжбудинкові проїзди, тобто ваші двори і прилеглі вулички, тротуари. На презентацію прийшли журналісти миколаївських ЗМІ, представники громадських організацій і міської влади. Запитували гостей про відсоток успішних випадків боротьби за ефективне використання бюджету по конкретних об'єктах, про те, як саме може громадськість вплинути на розподіл бюджетних коштів, скільки чиновників були і чи були покарані за зловживання з нашими грошима. Мета проєкту в іншому, відповів головний юрист антикорупційного штабу Сергій Миткалик. Не покарати недобросовісного виконавця, а здійснити ремонт. Для цього після звернення від громадян відбувається детальний аналіз, які роботи на об'єкті здійснені, які – ні. І відповідно ми далі, якщо не було зроблено, звертаємося до контролюючих правоохоронних органів в залежності від ситуації. Бо якщо ремонти не зроблені, то за нашому прикладі по Києву заява про злочин утеплює будинок за 2 тижні повністю, на які вже було виділено робіт, замість робот, які проводяться зазвичай місяцями. За даними антикорупційного штабу, протягом 2016-2018 років з бюджету Миколаєва на ремонтні роботи витрачено 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Найбільшим підрядником за цей період було приватне акціонерне товариство «БК Житлопромбуд-8». Воно отримало замовлень на 146 мільйонів гривень. Основним замовником ремонтів на суму 606 мільйонів став департамент житлово-комунального господарства міськради.
Наразі на антикорупційній карті ремонтів відображені об'єкти Києва, Харкова, Одеси, Миколаєва і часткова інформація по Херсону. Але за лічені тижні, сказав Сергій Миткалик, карта охопить всю Україну. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині співробітники Укртрансбезпеки разом з поліцією відновили цілодобові чергування на автошляхах області. Задача – виявити та притягнути до відповідальності водіїв, які перевантажують свої вантажівки. Дорога Н-24 – Благовіщенське – Миколаїв. Чергування почалось з 9-ї години. Зважують не всі вантажівки. Для виявлення порушень іноді достатньо подивитись документи на вантаж, говорять поліцейські. Одна постанова була за перевантаження. Водій вантажного самоскида рухався з перевантаженням 2 тонни. Тобі ж 42 тонни при дозволеній фактичній масі 40 тонн. На нього була винесена нашим екіпажем постанова за частиною за статтею 132.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Штраф 510 гривень. В поліції штраф регламентований. В Укртрансбезпеці його вираховують за спеціальною формулою. Нараховують у євро. Суми від 20 до кількох тисяч євро. Згідно програми вбиваються. Маршрут вбивається, вичисляється, скільки він проїхав по маршруту, кілометраж. Програма вичисляє, який він наніс ущерб даному покриттю, і потім видає там суму штрафу, яку він наніс за оцей відрізок, який він проїхав по маршруту даному покриттю, даної дорозі. Водії, які знають про перевищення ваги перед габаритно-вантажними комплексами, зупиняються на узбіччі. Тому поки вантажівку не загонять на ваги, виявити, чи є порушення, практично неможливо. Доброго дня! Управління Укртрансбезпеки Миколаївської області. Що стоїмо, чого не їдемо? На Оптикс. А, соблюдаєте режим? Ні, просто що устали, додягаємося. Розуміло. Що стосовно автомобілів, які ми бачили, які стоять на обочині, і представляється тим, що вони зупинилися по будь-яким причинам, ці люди вже потенціально знають про те, що вони порушують вагові норми, і для цього вони стоять на обочині для відстою і чекають до того, коли зніметься дежурна машина з ваговим комплексом. Нагадаємо, обмеження для вантажівок – 40 тонн. Це разом з вагою транспортного засобу. Для контейнеровозів забороняється перевищувати позначку 45 тонн. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку в тераріуми представили нових рептилій, яких обміняли на удавів звичайних. Також співробітники зоопарку розповіли про поповнення серед лускатих і двох черепах балканських, які нещодавно вилупились. Агама водяна – це вже третє покоління у Миколаївському зоопарку. Цим рептиліям ще немає місяцю. Їх відділили від батьків. Напівхижаки, пояснюють спеціалісти. Небезпечно. Поки вони годуються комарами, тарганами, личинками та іншими комахами. Коли підростуть, їстимуть дрібних гризунів. В одному тераріумі з агамами зростають дві черепахи – балканські. Такий вид зоопарку вилупився вперше. Батька Мустафу привезли з Турції та передали до зоопарку. Ми взяли і ось ми сформували таку пару. Пара цікава. Цікавий вид від середньоазійських черепах. Вони відрізняються. Більш темним кольором голови, більш темним окрасом кінцівок. Ось такі цікаві тварини. Мустафа у нас, ну, скажімо так, дуже любить самочок. На всіх черепах він кидається. Всі дами його. Між зоопарками існує система обміну тваринами. Відтак, декількох маленьких удавів звичайних обміняли на пару синків довгоногих та ігуан мадагаскарських. Види цікаві тим, що вони нові для нас. Це цікаво, що ми змогли б це розмножити. Наприклад, гуана – це мадагаскар, цих тварин доволі небагато, мабуть, у продажу. Сцинк у нас свого часу був сцинк. Його дуже любили, він був довгожителем. Він прожив у нас понад 20 років. І коли його не стало, нам було цікаво завести не такого ж, але подібну тварину. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зброярня краєзнавчого музею – зразки озброєння 14-19 століття. Виставка під такою назвою відкрилася сьогодні у Старофлотських казармах. В експозиції – понад 70 зразків холодної та вогнепальної зброї. Більша частина експонатів демонструється вперше.
Експозицію виставки складає зброя, яка зберігається у фондах краєзнавчого музею. Вона демонструє розвиток холодної та вогнепальної зброї за 500 років. Основою стали зразки, які належали військовим 58-го Празького піхотного полку. У 19 столітті він дислокувався у Миколаєві. Так сталося, що після його розформування колекція, яка зберігалася у полковій трофейній кімнаті або полковому музею, та ті речі, які зберігалися у полковому арсеналі, вони були передані саме до міського історико-природничого музею і стали основою майбутньої зброярської колекції. Автори виставки поділяють експозицію на дві частини – східну та західну. Окремі експонати мають власну історію. Ось тут я би хотів би звернути увагу на японську шаблю вакідзайсі. Ось ви бачите, вона на підставці стоїть, номер 11. Ця шабля була свого часу взята як військовий трофей Федором Капашним під час японської кампанії. Ну, тобто, коли на Потсдамській мирній конференції Радянський Союз підписав угоду про початок війни з Японією, частини Червоної армії перейшли у наступ. І, власне кажучи, тоді було захоплено багато ось таких парадних шаблі, які не мали тоді бойового вжитку, але використовувалися як парадне озброєння. В експозиції шаблі, ножі, катани, кортики, гвинтівки, рушниці, пристрої для чищення та догляду за ними, сигнальна гармата та польова мортира, а також елементи одягу військових. Цю зброю використовували у польському повстанні, русько-японській війні, Третьому рейху тощо. Серед відвідувачів – миколаївські історики. Юрій Котляр говорить, йому стало цікаво подивитись на екзотичні види зброї – східні екземпляри. Зрозуміло, що якщо період 19 століття, 18-го, він і повинен був бути представлений в Миколаєві, особливо, що стосується різних війн, ну, навіть середини 20-го століття, це зрозуміло. А от, до речі, східний варіант, який представлений на першому стенді, він фактично унікальний. Тим більше, що він відноситься і до більш такого раннього періоду, і доводить про те, що колекція у нас дійсно дуже гарна. Історик Володимир Щукін окремі експонати бачив раніше. Все разом – вперше. Тут поєднана чудова така романтична зброя холодна і зброя вогнепальна. Але от для мене, як для людини, мене завжди вражає, що, розумієте, якось в історії людства кращі технології, кращі якісь техніки, кращі матеріали, скажімо, метал, дерево і таке інше. Все це спочатку робилося і вигадувалося для чого? Для того, щоб зробити зброю. Виставку відкрили в рамках реалізації програми національно-патріотичного виховання молоді. На організацію та облаштування зали йдеться про охорону приміщення також. З обласного бюджету виділили близько 50 тисяч гривень. Цю експозицію експонуватимуть півроки. Загалом колекція зброї музею налічує до 500 зразків. Марія Савицька, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація випуску. Більше новин дивіться у наших наступних ефірах. А я з вами прощаюся. На все добре.